Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич. Ми все ніяк не поїдемо з Карпат, тому що тут медом помазано. Але сьогодні Фелічія Первісник приготує для мене, для вас, для себе рибу. Це короб. І як вона це робить, я ж зараз буду підглядувати. Розкажеш, покажеш? Поки що чистимо. Мені треба його розібрати на філійки. Ага. Щоб філійки були різні. А кісточки куди? Отак. А кісточки завтра уху зробимо. Отак. Це найпростіший варіант, найлегший варіант. Ось такі у нас філійки виходять. А там же все одно кісточки залишаться. Ну, кісточка залишиться, але вона набагато менше їх там є. У риби відходів нема. У риби голова багата на фосфор. Голова на уху? Так. Да. Ну, я так роблю. Да, обов'язково. Тут у вас на подвір'ї ніколи не сумно. Тільки тут людей. Да. Скільки? На цьому подвір'ї 14 нас є. Рекомендується 2 см від хвоста відрізати, таке м'ясо залишати. Воно то до люба риба не чути рибним жиром, коли при жарці. Воно буває таке, що жир наш чути рибним жиром, а як відрізати, воно тоді не чути. Ось цей зябр. Цибульку тиркуємо, чим побільше. Права морква корейка, це тут більш-менш пряні суміші натуральні, ці приправи. Перчик чорний, мелений і соль. І все. Це залишаємо в холодильнику до ранку, а ранку буде смакота. Обіцяю. А я вірю. Вчора замаринували рибу по-буковинськи, короб. Зараз будемо ми його смажити. Звідки на Буковині риба? Ой, стовки люди мають, розводять рибу. Форелі, риву, коробку, столом. Тобто вона своя, не везуть? Ні, своя. Рибу ми нажарили. Що цікаво, що ми рибу жаримо без муки. Ніякої муки. Ні кукурудзяної, ні білого борошна. Чого? І складаємо в каструльку, щоб вона чуть-чуть запарилася. Моя фішка в тому, що додаю веточку, любестку. Так. Гарно. Чого без муки? Зараз подасть. Чого без муки? Так. І в кінці ось таку. Чесночок з олією. Льок. Чесночок з олією. Назва це льок. Льок. У нас саламах. На Запоріжжі так. У нас саламах. Долійські райони, кажуть. Ось так поливаємо. І смакуємо. Це так гарно, це так ароматно, це голодному не можна таке показувати. Ну я голодним не показую. Бо я ніколи не буваю голодний, правильно? Грубий голодним не буває. Я куштую. Обережно. Кісточки, це короб, тут є дрібні кісточки. Ми це враховуємо, але дуже смачно. Дуже смачно, і це значить, що треба їхати до Фелічії. Вона нагодує, пригорне і втішить. Правильно? А вас треба втішити? Ну чого мене? У нас стільки людей. Підписуйтеся на канал Костянтина. І мене теж треба. Треба. Я ж теж жива людина. Да, підписуйтеся на канал Костянтина Грубича. Приїхайте у Карпати. Будемо вам раді. А ми теж будемо вам раді. До побачення. До побачення.